Вітаю, любі глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Андрій Гриценко, я пластичний хірург та провідний спеціаліст з малоінвазивного апаратного ліфтингу. Сьогодні розберемо дуже актуальне перед літом питання – як позбутися дряблої шкіри. Існує безліч факторів, які впливають на стан шкіри. Найбільш вагомими факторами, які негативно сказуються на якості шкіри, являються вікові зміни, різкі коливання ваги, будь то набір ваги або зниження ваги. Це гормональний фон, в тому числі його зміна після вагітності. Ваш спосіб життя – це шкідливі звички, ваш спосіб харчування, режим активності та звичайна генетика, яка в цілому впливає на всі процеси в нашому організмі та регулює їх. Методи бувають різноманітні. По суті, їх можна розділити на дві групи. Це косметологічні методи та хірургічні методи. Про косметологічні методи вам більш детально розкаже наш косметолог-дерматолог. А якщо ми говоримо про хірургічні методи корекції, то вони можуть бути як апаратні, так і саме хірургічні. Якщо ми говоримо про апаратні методики, то я віддаю перевагу радіочастотному ліфтингу від InMode. Це може бути або Face Tight, або Body Tight, в залежності від зони, яка вас турбує. Якщо ми говоримо про хірургічні методики, то в залежності також від області це є певна та чи інша хірургічна операція. Якщо дряблість шкіри шиї та нижньої третини обличчя, виконується підтяжка цієї зони. Якщо дряблість шкіри передньої черевної стінки живота, то виконується пластика живота. Перш за все, це міні-інвазивність. Процедура виконується через невеличкі проколи, які заживають абсолютно безслідно. І з цього витікає друга перевага цієї операції – це те, що ніхто не помітить те, що ви були оперовані. Сліди операції абсолютно відсутні, і вже через короткий час ніхто зовсім не догадається, що ви щось робили з тією чи іншою зоною. Ще однією важливою перевагою даної методики є її безпечність. Апарат має багато датчиків, які контролюють як температурний його режим, так і взагалі режим його роботи. Тим самим не даючи нам отримати опіки або будь-які серйозні ускладнення. Також, враховуючи те, що підтяжка шкіри проходить під високою температурою, це знижує ризик виникнення синців, гематом і можливих місцевих ускладнень. Однією з важливих переваг даної методики є коротка реабілітація. Ви можете повернутися до звичайного ритму життя вже за дуже короткий термін. Дряблістю шкіри, тобто на сам стан шкіри, ми повпливати хірургічно не можемо. Ми можемо повпливати на наслідки. Наприклад, якщо дряблість нижньої третини обличчя та шиї виконується фейсліфт, тобто підтяжка нижньої третини обличчя. В залежності від ступеню дряблості шкіри ми підбираємо ту чи іншу методику для корекції. Якщо дряблість шкіри не дуже виражена або середнього ступеню вираженості, то апаратні хірургічні методики дуже добре вам підійдуть. Це дозволить вирішити вашу проблему відносно швидко і з мінімальним часом реабілітації. Проте, якщо дряблість шкіри вже дуже виражена, то в таких випадках ми прибігаємо до хірургічних методів корекції. Проте не всі зони добре піддаються хірургічним методам корекції. Існують певні зони, де хірургія не дуже справляється з певними проблемами. Наприклад, це провисання шкіри в області плечей, в області внутрішньої поверхні стегон, під сідницями, в області складок під лопатками. В таких зонах хірургічні методики працюють не дуже добре, тому що вони по собі залишають дуже помітні рубці, а результат при цьому залишається субоптимальний, і пацієнт виходить не дуже задоволений. Тому в областях стегон, в областях навколо колін, в областях рук, плечей я рекомендую використовувати саме Body Tight, тому що він дозволяє без ніяких візуальних змін покращити стан шкіри в цій області. Якщо, наприклад, зміни в області живота вже суттєві, існує вже шкірно-жировий фартух і дряблість шкіри дуже висока, в таких випадках апаратні методики вже не спрацюють, і ми використовуємо хірургічні методи корекції цієї зони, наприклад, абдомінопластику в тому чи іншому варіанті. Якщо порівнювати Body Tight з косметологічними апаратними методиками, то його плюс в тому, що він має набагато більш сильний вплив на шкіру та підшкірні тканини. Він дозволяє за одну процедуру досягти того ефекту, який би досягався косметологічними апаратами за певний ряд процедур. Тобто його основний плюс – це те, що за один раз ми можемо вирішити вашу проблему.
Саме час готуватися до літа разом з Grace. Ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А також не забудьте долучитись до нас в Instagram та Facebook. Grace – для тих, хто обирає себе.